Проблема, яка турбує кожну п'яту родину в Україні – безпліддя. Призвести до цього можуть багато чинників – від генетики до способу життя. Міф, що вагітність не настає лише через здоров'я жінки. Сьогодні чоловіча неплідність на одному рівні з жіночою. Зараз пари намагаються отримати освіту, зробити кар'єру, і репродуктивний вік змістився вже не в 23 роки в середньому, як було раніше, а приходиться на 30 років і пізніше. Коли пара звертається, ми повинні відповісти на запитання, чому не настає вагітність. І ми ведемо пошук цієї причини, обстежуючи як чоловіка, так і жінку. Як стати батьками, коли природа не допомагає? За останні роки технології лікування безпліддя у жінок та чоловіків настільки інтенсивно розвиваються, що дозволяють допомогти навіть у найскладніших випадках. Саме проблемі неплідності та новинам сучасної репродуктології був присвячений у Херсоні вузькоспеціалізований навчальний семінар для акушерів-гінекологів, організований медичним центром «Мати та дитина». Серед слухачів Інна. Вона інтерн у відділенні допологової підготовки. Мені дуже цікаво послухати про репродуктивні технології, так як я перший рік, мені, в принципі, цікаво зараз слухати все, хочеться навчитися, хочеться максимально впитати в себе знання. Щорічно медичний центр репродуктивної медицини «Мати та дитина» допомагає сотням подружніх пар стати щасливими батьками. Коли жоден з консервативних методів лікування не допомагає, існує чимало методів лікування шляхом допоміжних репродуктивних технологій. В Україні близько 20 років застосовуються допоміжні репродуктивні технології. Ми їх знаємо як ЕКО. Перша дитина, яка народилася у разі допоміжних репродуктивних технологій, вона вже самостійно навіть встигла народити дитину. Експерт підкреслює, між віком потенційної матері та ефективністю екстракорпорального запліднення є прямий взаємозв'язок. Жінка віком десь 32-35 років, то в неї шанс першого разу завагітнити досягає 56%. З другого це десь 75%. І з третього це майже 100%. Вважається, що за 3 спроби жінка повинна завагітніти. Ембріологія також не стоїть на місці. Фахівці впроваджують нові методики. Наразі схиляються до того, щоб переносити пацієнтці не 2, а 1. Зате найперспективніший ембріон. Тоді і більш ймовірна успішна імплантація і нижчий ризик багатоплідної вагітності, а значить вища гарантія на кінцевий успіх. З'явився такий метод, як предімплантаційна генетична діагностика ембріонів. Тобто ми їх зараз можемо не тільки отримати, а й дослідити їх генетичне здоров'я, тобто визначити каріотип ембріону. Якщо раніше діагноз безпліддя ставився після 4 років безуспішних спроб завагітніти, то сьогодні цей термін скоротився до 1 року. Медики пояснюють це тим, що багаторічне безпліддя важче піддається лікуванню, ніж нещодавно виявлене. А тому парам, які ведуть регулярне статеве життя і які не застосовують контрацепцію протягом 12 місяців, є сенс насторожитись та звернути увагу на своє репродуктивне здоров'я. Що раніше ви це зробите, то вищі шанси в майбутньому стати щасливими батьками. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.